гривня продовжує зміцнюватися. Офіційний курс 28 гривень 11 копійок за долар. Національна валюта почала додавати у ціні з 4 листопада після різкого падіння. На початку місяця в обмінниках долар продавали по 28,75. Нагадаю, через епідемію COVID-19 уряд переглянув прогноз курсу долара, який закладали у бюджет 2020. Урядовці вважають, цього року він може сягнути позначки 29,50.